Оформити пенсію стане легше. Уряд цього тижня спростив процедуру. Тепер не потрібно буде кілька разів ходити до банку для відкриття рахунку. Це робитимуть за зверненням пенсійного фонду чи органів соцзахисту. Достатньо тільки написати там додаткову заяву. Тож соціальних контактів поменше. Але паралельно передбачили додаткові перевірки. Для тих, хто довго не користується карткою, на яку нараховують пенсію. Якщо протягом року людина не витрачатиме і не зніматиме з неї грошей, повинна буде обов'язково пройти ідентифікацію, надати паспорт чи інший документ, який посвідчує особу та підтверджує її вік. Поширюватимуть й нову послугу «Пенсія в смартфоні», аби всі дані для виходу на заслужений відпочинок українці могли подати онлайн. Як це зробити через сайт пенсійного фонду, розповів радник міністра соціальної політики Микола Шамбір. Для того, щоб користуватися послугою смартфоні, потрібно мати або цифровий підпис, або банк ID, так? Через картку, яку працює. Тобто для того, щоб можна було всі дії свої підписати електронним підписом. Це перше питання, те, що необхідно. Друге питання – це те, от людина звертається за призначенням пенсії. Відповідно, вона подає заяву, подає трудову книжку, вона її повинна відсканувати, подає додаткові документи, диплом про освіту, якщо людина навчалася до 2004 року. Чоловіки подають військовий квиток, якісь документи про нагороди. Тобто ці всі документи скануються і подаються до пенсійного фонду. Коли подані всі документи, людині призначає час, коли вона потім повинна прийти за пенсійним посвідченням. Вона пред'являє оригінали документів і відповідно з цього моменту вже буде отримувати пенсію.